Алею у парку Топільче проклали ще у 1985 році, коли, власне, на місці колишніх мочариськ закладали гідропарк. Вологий ґрунт і коріння старих дерев руйнували асфальтне покриття. Дитячим візочком не проїхати, а в темну пору доби за погане освітлення люди підвертали ноги. Багато нарікань спонукали міську владу взятися за роботи негайно. Проект передбачає дві черги робіт. Перша черга – це до центральної лейки, пересікає центральну частину парку Топільче, і друга черга – після неї до вулиці Живого. Загалом це близько 3000 м² твердого покриття. Заплановано зробити повністю пішохідну ділянку в Бруківці з римського каменя. Причому робляться роботи не лише по заміні пішохідної ділянки, робиться зразу водовідведення, для того, щоб не зупинялися, тут не було колебань. Робиться повністю нове освітлення. Плануємо в межах десь до початку 1 числа листопада повністю роботи завершити, звичайно, якщо нас не зупинить погода. Витрачені гроші підрахують після виконаних робіт. Попередньо відомо, що на це піде до 2 мільйонів гривень. Асфальт замінять бруківкою не випадково. Кажуть, це не лише дешевше, але й раціональніше. Земля під асфальтом не дихала, тому поверхня деформувалася. Нема гарантії, що на такому вологому ґрунті це не відбуватиметься і далі. Проте бруківку за потреби можна зняти, а згодом без втрат знову вкласти. Відбудованою і освітленою новою алеєю тернополяни зможуть прогулятися ближче листопада.